На трасі Мукачево-Рогатин у Рахівському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися авто «Шкода» і мотоцикл. Водій мотоциклу рухався у сторону міста Рахова із села Луг. На обгін його брала автомобіль «Шкода», який маневрував, чи не побачив його поворотник, що тут був здійснювати маневр вліво. Допустили зіткнення. Пасажири водії мотоцикла були відразу ж доставлені до Рахівської районної лікарні. Їхній стан, говорить Михайло Ріджак, поки що оцінюється як середньої важкості. Я приїхав просто надати до першу допомогу. Нічого я не бачив, хто, як це сталося. Просто я їх так, тут так знайшов і став як людина, щоб допомогти постраждалим. І все. Вийняв аптечку, взяв кров, щоб зупинити кров. У неї була губа розбита, трохи текла кров. Так нічого серйозного з ними не сталося. Події «Шкоди» на місці, зараз буде здійснено на стан алкогольного сп'яніння, чи тверезий, чи у стані алкогольного сп'яніння, поки що невідомо. На воді був самий за кермом. На щастя, у цьому ДТП обійшлося без жертв. На місці події поліція одразу склала протокол огляду місця пригоди. А вже згодом прибув евакуатор для того, щоб відвезти, перекинути авто і мотоцикл.